Треба робити різні техніки для ментального здоров'я, для розслаблення, для відволікання від наших реалій. Сімейна лікарка Валентина Гисаль каже, на прийомі треба визначити емоційний стан пацієнта. Його нестабільність може бути причиною або наслідком хвороби. Можна коротенько, які це вправи? Дивіться, якщо ви бачите, відчуваєте, що може настати якась панічна атака, нервовий розлад, ви можете поробити вправи з глибоким диханням, вдихнути глибоко, затримати дихання на 4 секунди, потім повільно видихнути і так ці вправи провести кілька разів. Валентина Гисаль, яка є директором Хмельницького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, говорить, 97% лікарів і 90% медсестер закладу, до якого входять 14 амбулаторій, навчені допомагати пацієнтам долати проблеми з ментальним здоров'ям. Багато закладів області ще в минулому році, так само як і ми, підписали пакет, який називається «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Ми підписали цей пакет в листопаді 2023 року. У центрі за 2 місяці таку допомогу надали 16 пацієнтам. Кількість звернень, зі слів директорки закладу, збільшується. Факт звернення і причина звернення – це є конфіденційна інформація. Сімейна лікарка Тетяна Щепінська розповіла, з травня 2022 року консультує пацієнтів щодо ментального здоров'я. Я натрапила на курси Меншгеп для сімейних лікарів по подоланню проблем психічному здоров'ю. Пройшла цей курс, дуже була ним вражена, задоволена, тому що отримала набагато більше, ніж очікувала. Крім того, що я навчилася діагностувати найпоширеніші ментальні розлади, я також можу клінічно обстежувати, складати плани лікування, надавати підтримку та супровід своїм пацієнтам, а у разі потреби можна перенаправити до вузьких спеціалістів. Тетяна Щепінська каже, може сама надавати психологічну підтримку і допомогти в цьому іншим. У серпні минулого року вивчилася на тренера. Я вирішила стати тренером, тому що я розумію, що я одна, надаючи таку підтримку, не можу вирішити всіх проблем. Занять, каже Тетяна Щепінська, ще не організовувала, знаннями поки ділиться з колегами. Дуже важливо створити безпечне середовище в кабінеті і дати пацієнту змогу все сповісти, що він хоче, не перебиваючи його, і активно слухати його. Сімейна лікарка Валентина Гисаль говорить, у чому полягає допомога пацієнту з розладами ментального здоров'я. Головне – не нашкодити. Головне – людині пояснити, що навіть та панічна атака – це нормальна реакція на ненормальні обставини. Це не має бути соромно. Це людина не має цього стидатися, тому що це ми живі люди, ми так реагуємо на ось на такі обставини. Зі слів лікарки, аби допомогти пацієнту, важливо налагодити з ним контакт і викликати довіру. Аби там з вами підтримувати зв'язок, телефонуйте щотижня, розповідайте, діліться зі мною, що вас турбує. Так? Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.